Незначні подряпини – неочікуваний розвиток подій. Після рядової аварії, наслідок якої подряпаний бампер та пом'ятий номерний знак, одного з водіїв забрала швидка. ДТП сталося вранці на Кузинському мості неподалік перехрестя з вулицею Котлова. Шкода не здігнала «Шевроле». За кермом «Шкоди» була 33-річна жінка, в «Шевроле» їхав чоловік. Як з'ясувалося пізніше, співробітник міліції, але не при виконанні. Після зіткнення вказаних транспортних засобів водій автомобіля «Шкода» намагалася, саме жінка, намагалася покинути місце дорожньо-транспортної пригоди, але проїхавши 50 метрів до перехрестя з вулиці Котлова, на заборонений сигнал світлофора була вимушена зупинитися. Водій автомобіля «Шевроле» пішком наздогнав даний транспортний засіб та намагався його зупинити. У боротьбі людини з машиною перемогла людина. Але не обійшлося без травм. У чоловіка забиття обох кінцівок та, як стало відомо пізніше в ДАІ, закрита черепно-мозкова травма та забиття грудної клітини. З місця постраждалого забрала швидка. А жінка у «Шкоді» залишилась. Надавати пояснення працівникам ДАІ та прокуратурі щодо обставин аварії та мотивів своєї поведінки. Галина Шподарова, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».